Так, сьогодні Сирон в селі. Перший раз на снігу сьогодні. Так, сніжок ще тільки випав, але не розтав. В місті його немає, а в селі є. Ірончик пішов досліджувати своє місця рідні, які він там ховається, в тих дровах він ховається завжди. От, як бачимо, сьогодні сонячна погода. Якщо добре вдягнутися, то буде навіть тепло ще. Сніг тримається. І морозець тримається. Обіцяли цього тижня плюс 9, але калюжі в Рівному не розтопилися. Тільки сніг розтав. Але подекуди він лишився. Село Копани. 28 грудня 2019 року. Перший сніг. Такий суворий сніжок. Тільки що було так ніби як спокійно. Вночі він нападав. Вчора ввечері ще його не було. Сьогодні вранці ми встаємо. Опа, сніжок. В місті то ще він розтає швиденько. А в селі, бачите, що робиться? Сусід прибігав, питав, скільки треба кубиків масла залити до бензину в бензопилу. Значить, видно, мерзне сусід. І жінка сказала порізати дрова. Значить, буде сьогодні тепло в сусіда. Йдемо по місцях Кривої Слави. Ці дерева ми підрізали. Тут було дві абрикоски чи сливки. Не сортові. Зрубано. Сьогодні хотів я ще порубати трохи. Не дали мені. Сказали, треба холодильник тягати. Це наше будівництво, яке справді заморожене. Це буде зливний бачок тут стоять. Йдемо до нашого трона. Рончик трошки походив, походив бідненький, змерз. І сидить в хаті, гріється. Такий вітер здійнявся. Снігом. Зараз поле засипе. Йдеться їхати. Просто сюди ми і так. Назад ще в мене була надія поїхати. Через поле. Але якщо на мете. Скажу, це грузнеш, це в'язнеш. От так виглядає. Зараз. Наше село. Зима, селяни. Зарилися в свої садиби. Зовсім не торжествують. 4 січня 2020 року. Ми в селі. Це Рончик. Опс, кіна не буде.